Очевидно, що все, що відбувається в існуванні Російської Федерації, є агонією цієї країни-агресора, тому що люди, які починають знищувати мирне населення і творити геноцид, вони знищують насправді самі себе. Але я б не недооцінював і не спрощував тої ситуації, яка є. Це, на жаль, це сумний процес, тому що це не перша ракета, яка потрапила в житловий будинок або в це місце, де є багато цивільних людей. Ми пам'ятаємо трагедію в Кременчуці, трагедію на Сході, де понад 45 людей на Донеччині загинуло в одному будинку. І треба усвідомлювати, що це може продовжуватися, тому що вони користуються старими картами, вони користуються чутками якихось навідників, які повідомляють їм щось, куди треба раптом вистрілити. Вони не цінують людського життя. Можливо, вони хочуть залякати наше суспільство і навмисне ціляться в ці цивільні об'єкти. Вони використовують старі ракети, які не мають точного наведення. Причин, чому вони це роблять, може бути безліч. Але головна причина в тому, що для цього злочинного нелюдського режиму стоїть декілька цілей. По-перше, стоїть ціль знищити Україну і українців. Ви бачите, вони навіть коли наступають на Сході, от вони нищать навіть не такими ракетами, звичайною артилерією, коли вони нищать Харків, чи міста на Донеччині, чи Миколаїв, то вони просто хочуть знищити ці міста, хочуть, щоб всі українці поїхали, окупувати цю територію. Інших українців через виселяють кудись в Росію. Вони хочуть нас знищити. Тому наше життя їм нічого не варте, як і життя своїх людей.